Один є протипоказ, коли особа не переносить один із складових даної вакцини. А все решту, якщо є гіпертонія, цукровий діабет, онкологічні захворювання, це в першу чергу треба вакцинуватися. Тому що це та категорія людей, в яких знижена імунна система. Хворий, який йде на операцію в онкодиспансері, бажано вакцинується до операції. Якщо ні, то через 2 тижні після операції йому дозволяється проведення вакцинації. Дозволяється вакцинація вагітних. Ну, всі категорії.